Суперечки навколо тарифу на воду у селі Семенівка тривають. Водопостачальники, товариство з обмеженою відповідальністю «Українська водна компанія», які обслуговують водопровідні мережі за договором концесії, та сільська рада не можуть знайти порозуміння вже близько року. Вкотре в розгляді проблемного питання на сесії сільської ради минулого тижня взяли участь і керівники товариства «Українська водна компанія», які спробували пояснити свою позицію. Так, заступник директора підприємства Сергій Часник зазначив, що куб води у Семенівці коштує 9 гривень 60 копійок з ПДВ. І пояснив, що такий тариф вже давно є збитковим. К сожалению, мы имеем только серьезные потери, серьезные убытки. Только в разнице тарифов на конец 2016 года эта сумма составляла приблизительно, значит, около 2,5 миллионов гривен. Вложена значительная сумма. Тариф критически убыточный. Критически убыточный. Остальные уже давно работают на тарифе около 20 гривен. Мы же работаем на тарифе 9,6 гривен. С ПДВ, который в два раза ниже, значит, среднего тарифа по большому счету по району. Они уже годами работают на том тарифе. Вот вы посчитайте, 9,16, 9,17, разница на каждом кубометре воды. Така ситуація склалася через те, що тариф давно не переглядався, а ось ціни на всі його складові з кожним роком зростають. От, наприклад, електроенергія у нас в тарифі 70 копійок. Составляет 70 копеек за киловатт по состоянию на апрель 2010 года. Сейчас электроэнергия 2 с хвостиком гривен. То есть на каждом киловатте электроэнергии, который платит украинская водная компания Мелитопольскому РЭСу, который нас периодически отключает от электроэнергии, или, по крайней мере, шлет с регулярностью, значит, нам попереджение про відключення, ми втрачаємо компанію більше 1 гривні, 1,5 гривні. Це проста математика. Про те, що ціни на воду не можуть лишатися на тому ж рівні, наголосив і Семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко. І однозначно, це не підлежить ніяким сумнівам. Тариф має бути присмотрений, тариф має бути прибильний. І тільки так, другого пути немає. Рассматривать вопрос, искать другого инвестора, другую команду, которая будет работать, это тоже неправильно. Люди вложили деньги, они должны работать, они должны получать прибыль, а мы должны быть свободны. Та незважаючи на те, що обговорення розпочалося досить спокійно, невдовзі опоненти перейшли на підвищений тон розмови. Виявилося, що у депутатів сільської ради та сільського голови чимало запитань до водопостачальників. Зокрема, їх цікавила відсутність документів, які підтверджували суми витрат, що увійшли до тарифу. На сьогоднішній день тарифі відсутствують документи, підтверджуючи балансової стоїмості обладнання підприємства, відсутствують розчути по амортизаційному відчисленню. Откуда ця сума? Ось відповідьте, чому до сих пор по амортизації ви не даєте на ваші фронти? На 150 або 60 тисяч? До сих пор не зашифровано. На що заступник директора повідомив, що він не економіст, тому не може в даний час надати відповідь. А директор ТОВ «Українська водна компанія» Василь Науменко наголосив, що вважає достатнім пакет документів, наданий до сільради. По суті, я сказав, що там всі документи надані, по суті, раді. Друге, ми не прийшли тут доказувати, що ви щось так зробили чи не так. Ми приїхали вам довести, що якщо далі так буде, як на сьогодні, якщо так далі будемо приймати тариф, як сьогодні, ну, будете без води, дорогенькі. В свою ж чергу Андрій Єрмоленко зазначив, що вже декілька разів сільська рада зверталась до водопостачальників з проханням внести зміни у формування тарифу. В августі місяці вам був відправлений запит один. В январі... В декабрі місяці повторно було відправлено. О том, что вот этого нет, чтобы нам проголосовать на сессии. К сожалению, наши запыты тоже остаются без ответа, чтобы вы понимали. Також депутати з недовірою поставилися до того, що у штаті працівників водопостачальників значиться електрогазозварювальник. У
спасибо. Вот, допустим, меня интересует, почему у вас заложен тариф, вернее, вы в штат ввели должность электрогазосварщика. Вот. Хотя у нас везде пластиковая система стоит. Электрогазосварщик, он вроде бы как и не... А в других селах что стоит у вас? Ну так, а мы почему должны за другие села платить? Директор компанії водопостачальника пояснив це наступним чином. А от дивіться, сьогодні поставили пластмасові труби, сьогодні на восьмій парку вони приїхали, а там стоїть машина, витягують труби пластмасові і ставлять, що вони металічні. Де це таке ставить? Як де? У селені це все. А чого, якщо він пластик ставить? А чому? То пластика вийшла вже стоїть, і нова. Тільки поставили, бачите, пройшло 5 років, і треба все ремонтувати. Ставте опять пластик. Присутні висловлювали нарікання і на якість надання послуг, і на якість самої води, яку наразі отримують по годинам. Я депутат по вулиці Шевчука. У нас тепло скільки? Потеря води. Визвали кордон, приїхали через неділю, людей затопило повністю Шевчука. Коли ви приїжджаєте, постійно у вас... Происходят стычки вот именно с председателем. Такое впечатление, что он вам мешает. Понимаете, а не провести и дать людям нормально воду. Которую грязную, извините, мы слизь из крана выбрасываем. Теперь не будете иметь ее. У тариф водопостачальники включили й оренду очисних установок. Та за словами сільського голови, при укладанні концесійної угоди було зазначено, що обладнання є власністю компанії. Когда открывалось водопровод, здесь неоднократно на все камеры, вот здесь сидят люди, было зазначено, что украинская водная компания за властные кошты приобрела очистное оборудование от Зонатора американской, это везде есть на телевидении, что за властные кошты приобрела, установила, а через 5 лет мы узнаем, что, оказывается, это оборудование не было приобретено, оно было взято в аренду, причем с нами это не согласовывалось. Нас об этом никто не предупреждал, и вы включаете эту сумму аренды в тариф и вешаете на людей. Під час розмови на підвищених тонах директор водопостачальної компанії пропонував сільському голові самостійно внести правки у тариф. Той же наголошував, що це не входить до його повноважень. Я не маю права вмішуватися, Василий Павлович, пожалуйста, я ще раз хочу, я не маю права, Василий Павлович, я не маю права в вашому тарифі робити змінення. Понад 2 години сільські депутати та водопостачальники сперечалися та доводили свою правоту, після чого на розгляд депутатів було винесено 2 пропозиції. В першій було запропоновано затвердити новий тариф 20 гривень 87 копійок із ПДВ за куб води. Її народні обранці не підтримали. Та одноголосно вони проголосували за рішення звернутися до голови Запорізької облдержадміністрації з проханням створити робочу групу, яка б визначила правильність формування тарифу на воду у селі Семенівка.